мотивований і дуже щирий подарунок. Подарунок від всього серця, від двох творчих особистостей, які без вагання, без всяких роздумів, цілеспрямовано і впевнено вже понад 2 роки йдуть із такою метою: ми хочемо зробити в музеї подарунок. І ось тут воно, тут ця подія. Подія, яка має надзвичайно велике значення. Адже, здається, відомо вже все. Здається, преса, телебачення, там, радіо, книжки пишуть про людину. Але кожна творча особистість розуміє, що до кінця не розгадана ця таємниця, таємниця творчості. До кінця не розгадана ця людина, яка представлена в полотні автором. 2 великих митця, Іван Бровдій і Лариса Бровдій, зробили вчинок. Вони подарували музею чудесні авторські твори. Чи багато людей, які роблять такі вчинки? Так багато. Навіть те, що ви приходите і ділите з нами нашу радість від цього, це подарунок. Навіть те, що ви приходите і любуєтеся мистецтвом наших митців, це подарунок. Те, що ви переживаєте за нашу культуру, це подарунок. Те, що ви інвестуєте в музеї, це інвестування в майбутнє. Я щиро вдячна нашим чудовим землякам, прекрасним патріотам, чудовим митцям Івану Васильовичу та Ларисі Олександрівні за те, що вони показують світло, за те, що вони показують дорогу, якою йдуть. Це дорога совісті, дорога мужності, дорога правди і дорога в майбутнє. Дякую вам дуже. Це патріоти свого краю і всю себе проявили у подарках, унікальних подарках для музею. І тут проявили великий патріотизм. І я свого Богу дуже дякую цим людям, цим творцям. Дякую. У нас так як тут 2 виставки. Все-таки я би хотів тепер з вашого дозволу також надати слово авторам цього жесту. І пару слів, що вас поводило. І тоді перейдемо вже ви як глядач, щоб ви верталися до Анайла. Дякую. Звичайно, що хвилююся, але буду старатися. І що почалося? Почалося з того, що в Біблії є такі слова: спіши робити добро, поможе завтра не встигнеш що зробити. Ці речі треба пам'ятати. Людина влаштована так, це Бог так зробив, щоб вона не задумувалася над тим, що завтра зробить. Ну все в мене, що біда буде з кимось другим, що тигла впаде на голову не мені, а комусь другому. Ну то зовсім не так. По-іншому.
Я сьогодні дуже щасливий зараз, я буду говорити її від її імені, тому що, скажу вам чесно, ми одно цілі, багато років. Цілість нас в тому, що ми з юних років разом працювали, думали, розочаровувалися, радувалися і творили. І коли ми вирішили зробити цей подарунок, та я сьогодні, коли прийшов сюди, ми нічого не вирішувалися, не експозицію робити, нічого, все відбирали вони. Нам хотілося побачити, як бачать нас мистецтвознавці, глядачі своїми очима. І якщо ви замітили, всі мої роботи це підмічені в житті. Я ніч не видумав, я їх бачив в житті. Це той дончик, той Беккер, розумієш, і так далі. Ну і так далі, і так далі. Ці пейзажі. Коротше говоря, ми з Ларисою самі щасливі. А вам велике спасибі. І цього року 70 років музею буде і 70 років спілу. Я дякую спілці, що вона активну участь прийняла сьогодні тут на цій виставці. Я дуже люблю. Це говорить про діяльність нашої спілки, яка вона є спілка. Пробачте. Музейних працівників завжди дуже цікава подія відкривати тематичну виставку. А тематичну виставку створив Федора Федоровича відкривати це унікальна подія в нашому житті. Тому що ми ще раз можемо підкреслити його багатожаровість, багатоплановість творчості. Сьогодні вже немає потреби говорити про те, що творчість Федора Манайла невід'ємна частка народної культури, етнографії, фольклору, етнографії і всього, що пов'язано із народним побутом. Я на завершення би хотіла подякувати всім, хто допоміг нам у організації цієї виставки. І хочу сказати про те, що життя в нас складається так, що це остання виставка, яку я відкриваю як завідувача музею, оскільки я завершую свою діяльність в музеї і передаю естафету, я думаю, дуже достойній людині, онуці Федора Федоровича, Вікторії Манайло-Приходько, яка хочу побажати здоров'я, натхнення, дуже багато фанатизму, тому що потрібно в нашій роботі. І, будь ласка, запрошую. Вдячна за надане слово, вітаю всіх присутніх гостей. Справді робота зроблена дуже велика і виставка надзвичайно цікава. Звертаю вашу увагу, що всі роботи дуже гарно задоволені. Я не знаю, чи це доречно говорити, але все дуже гарно оформлено, тому управління обласної культури Михайло Козьова також свій внесок зробило, і тому і обласному управлінню культури дякую. Щиро дякую і працівникам художнього музею, які компетентні і прекрасно можуть сказати все, що відчувають, і завжди сприяють нашій роботі. Спасибо всім. Я з своєї сторони хочу, що я думаю, що тут присутніх нікого нема такої людини, яка б не знала і Вікторію, і Віту. Я хотів би, щоб ми подякували всі разом за ту довгу плодотворну роботу, яка Вітюшка зробила, бо всі і так знають, що вона, як зберегла цей музей. Звичайно, не одна, але вона особисто дуже багато заклала в це. І привітали заодно і нову стару людину по музею Манайла. І це дуже добре, що сьогодні отакі дві виставки, як Іван вважає себе вічним учнем Семпер Манайла,
От я десь так відчув, що завжди із творчості Малаєва щось для себе черпає. І не тільки він, багато людей вважають себе вічними учнями Малаєва. От ми сьогодні і цю виставку побачимо, і ту. Учителі і вічні учні, вічні студенти. Тому що в мистецтві нема чітко визначеної це вершина, далі нема. А от Малаєв вчить усіх нас іти вперед тою дорогою. Іван і Лариса підтверджують, тій дорозі до творчості нема ніколи кінця. Як сказав Володимир Васильович Шлях, коли він йшов на вершину і думав, що вже все, а потім виявляється, ще далі треба йти. Я вважаю, що ті вершини ще були далі, далі. І була сила і наснага до тих вершин дійти, а нам, дай Боже, щоб ми мали здоров'я, і ми мали довголіття, щоб прийшли на нові виставки Івана і Лариси. Щиро подякували вам і низько вклонилися вашій творчості, вашому таланту, вашій любові до Гончарова.